Великодні прикраси, різноманітні майстер-класи, аукціон декоративних виробів та лотерея. Ось далеко не повний перелік заходів, які вдалося організувати краматорським школярам в рамках благодійного проєкту. Учні Краматорської школи номер 22 імені Миколи Крупченка провели 19 квітня великий великодній ярмарок на подвір'ї навчального закладу. Кожен охочий міг вкластися в розвиток спільної справи, взявши участь в майстер-класі або придбавши якусь цікаву річ. Отримані кошти школярі планують направити на впорядкування скверу відпочинку, який буде розташований на території школи. Діти власноруч провели конкурс на кращий проєкт ландшафтного дизайну. Був цілий конкурс у нас у школі, тобто паралель 10 класів, кожен, ну, ті, хто вміють малювати, вони малювали ландшафтні проєкти, ті, хто бажає це зробити. І ми обирали найкращий, той, який більше подобається та більш підійде до ландшафту нашого заднього двору. Ідея, за словами викладачки громадянської освіти Світлани Михальової, виникла просто під час уроків. Діти захопилися мрією створити спільне місце відпочинку, де проводитимуть час не лише учні, а й мешканці міста. Коли ми спілкувалися на тему «Демократична школа», да, то і саме вирішили започаткувати цей проєкт. Ну, насправді, ми не збиралися назвати його проєктом, ми хотіли просто зробити гарний сквер відпочинку в нашій школі. Але коли ми прибрали і коли вже почали малювати саме дизайни цього парку, да, то діти побачили, що для того, щоб це втілити в життя, треба гроші. І саме от Поліна і Женя запропонували провести отакий благодійний ярмарок, як сьогодні. Завітав на ярмарок і відомий випускник навчального закладу, народний депутат України Максим Єфімов, який висловив своє захоплення учнями і педагогами рідної школи. І змінення в школі, коли, на мій взгляд, дуже творчеська ініціатива, воно становиться праздником, і не тільки для самих учнів, але й для всіх людей, живущих тут, які просто поглощають позитивне чувство. Дякую вам за ваш позитив, який ви подарили нам. Після невеликого концерту ярмарок закінчився лотереєю, в якій брали участь ті, хто придбав хендмейдові вироби. Діти, батьки і просто мешканці міста розкупили усі прикраси, приготовані учнями. В заході брали участь також діти з інших шкіл, які долучилися до проведення ярмарку. А це значить, що, можливо, вже незабаром на отримані кошти школа придбає все необхідне для облаштування скверу.